Всім привіт! Сьогодні покажу пам'ятну монету, присвячену визволенню України, яка опинилася в епіцентрі війни СРСР з нацистською Німеччиною. Українською землею прокотився руйнівний воєнний вал. Міста і села були знищені, економіка зруйнована, людські втрати обчислювались мільйонами. Воєнні дії відбувались на території України протягом 40 місяців. Щодо монети. На аверсі вгорі розміщено малий державний герб України, під яким напис «Україна. 5 гривень. 2014». У центрі розміщено рядки з вірша Павла Тичини. «Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла». Праворуч зображено польовий букет – з волошок, колосся та червоного маку, з кольоровим зображенням квітки маку. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію, дві жіночі фігури як уособлення скорботи та радості, на тлі мапи України. Та дати – 22 червня 1941 року, 28 жовтня 1944 року. І внизу напис «Визволення України від фашистських загарбників». Монета була випущена 21 жовтня 2014 року. Її тираж складає 30 тисяч штук, випускались вони в сувенірних упаковках. Це дуже символічна монета, яка присвячена боротьбі за виживання українського народу з фашистськими загарбниками. Прямо так само, як і зараз. І ми обов'язково переможемо. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.